Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гримончук. І наразі ми говоримо про таке. Новий репертуар та українізація, які вистави покажуть у липні у театрі «Драмі.ком». Власне, сьогодні в наших гостях драматург, керівник літературно-драматичної частини театру «Драмі.ком» Сергій Пономаренко. Пане Сергій, вас вітаємо. Вітаю вас. Ну, по-перше, ми знаємо, що ви нещодавно влаштувалися в «Драмі.ком», і ми дуже раді вас бачити сьогодні у ролі драматурга саме цього театру. Це дуже класний театр, його представники у нас бувають. Дуже часто завжди говоримо про репертуар. Спочатку повномасштабної війни вже говорили власне із директором, із режисером про волонтерську діяльність. І ми раді насправді бачити, що відновив свою роботу театр, що вже є програма. Тож, що можна подивитися у липні? Так, липень. Липень місяць. Ну, перш за все, ми в липні місяці будемо відпрацьовувати борг перед нашим глядачем, тому що так як театр у зв'язку з війною не міг певний час працювати, залишився борг, який ми повинні показати вистави, які ми повинні показати нашому глядачу, тому ми будемо відпрацьовувати цей борг. Ті вистави, які були заплановані у нас на певний період, ми будемо їх показувати глядачу. Тобто ті глядачі, які не встигли прийти або не змогли прийти на виставу, вони тепер зможуть прийти. Окрім того, у нас будуть у липні такі вистави, як «Занадто одружений таксист» – комедія автора Райкуні. Далі в нас буде «Всі чоловіки зраджують». На початку та наприкінці часів це нова буде вистава, але спочатку буде чітка ця вистава. Ну, от, власне, давайте тоді поговоримо детальніше про нову виставу на початку і наприкінці часів. Коли, власне, її презентація, коли прем'єра і про що? Дивіться, ну, коли прем'єра, я точно сказати зараз не можу на сьогоднішній момент. У липні? Ні, в серпні. Буде в серпні. У серпні. В липні буде чітка цієї вистави. Чітка. Да. Давайте розкажемо, що таке чітка для глядачів. Чітка, так. У нас є в театрі арт-кафе, і на базі цього арт-кафе буде відбуватися чітка. Що це безпосередньо, що таке чітка? Буде відбуватися читання п'єси Павла Ар'є «Баба Пріся». У нас вона виходить під назвою на початку та наприкінці часів. Тобто глядач зможе прийти, побачити, скажімо так, робочий процес, як актори працюють, як режисери працюють, коли беруть собі в руки матеріал. Яким чином відбувається ця робота і безпосередньо, яким чином актори, наприклад, створюють ті чи інші образи. Тобто глядач зможе не тільки побачити потім виставу, він зможе побачити процес підготовки вже безпосередньо до вистави. Тому запрошую всіх бажаючих прийти на чітку. Такі чітки будуть відбуватися в нас досить часто, і не тільки з цим матеріалом. Взагалі це такий, як сказати, експериментальний підхід до того, щоб глядач на етапі ще підготовки самої вистави вже випробувати її на глядача. Тому ми робимо таке арт-кафе, де будуть відбуватися ці чітки. Який зворотній зв'язок очікуєте від глядача, власне, від чітки цієї? Ну, перш за все, те, як будуть висвітлювати потім цю подію самі глядачі в соціальних мережах. Тобто по цьому можна зрозуміти, наприклад, чи вдалося нам, наприклад, донести ту чи іншу тему, яка стосується цієї вистави або цієї п'єси. Чому ви обрали саме цю п'єсу? Якщо можна, коротко сюжет такий. Сюжет коротко розповісти не можу, тому що буде нецікаво. Інтрига. Да. Нехай буде зберігатися інтрига. Єдине, що можу запевнити, що це дуже цікавий матеріал. Події відбуваються в Чорнобильській зоні відчуження. І там одна з головних дієвих особ – це баба Пріся, відьма. І режисер вклав туди таку думку, що це моя земля. І не дивлячись ні на що, люди, які живуть на своїй землі, вони її не хочуть залишати. Актуально сьогодні. Ну, я розумію, це так, абсолютно актуально. І що буде цікаво, те, що головну роль самої баби Прісі буде грати Віктор Гунькін. О, клас. Ну, насправді, я особисто вже зацікавилася цією виставою. Вона буде у серпні. Так.
Якщо все ж глядачі скучили дуже сильно, і поки ви зараз, власне, відпрацьовуєте борг найближчими тижнями, на що можна сходити, на що особисто ви радите? Лісова пісня. Це вистава йде вже досить давно в театрі Драмікум. Єдине, що я можу сказати, зараз в театрі придбали нове світло, ну давно вже придбали нове світло, тому з новим світлом ця вистава заграє ще краще. От, сама по собі лісова пісня неперевершений матеріал, а в постанові театру Драмікум він досить якісний, і я раджу сходити і подивитися. Скажіть, будь ласка, що до костюмів? О, костюми в цій виставі, ну, я пам'ятаю, коли я вперше сидів, дивився саме цю виставу, то це перше, що вражає, це одразу грандіозність цих костюмів, от, наскільки вони продумані, в них є елемент національного костюму, також елемент, ну, все-таки лісова пісня – це про міфічних істот, от, елементи міфічних істот зберігаються. От, тому перше, що, звичайно, падає в око, це те, наскільки яскраві і гарні костюми. Ну, і далі, коли починаєш дивитися, розумієш, що і сама гра акторів, вона аж ніяк не гірше оформлення і костюмів. Я чула, що в цій виставі, власне, оригінальний текст. Угу. Що це означає і як сильно трошки видозмінювали оригінальний текст Лесі України? Ну, дивіться, це так трошечки зараз, якщо заглибитися безпосередньо вже в саму концепцію. Ні, чому? Треба заглиблюватися. Безпосередньо глядач ж прийде, побачить, яким чином відбувається на читках видозміна там або зміна тексту. Взагалі в процесі, наприклад, коли режисери, актори працюють над матеріалом, вони змінюють той чи інший, наприклад, ті чи інші слова, змінюють трохи акценти, але це відбувається не за рахунок того, щоб змінити саме сюжетну лінію. Її, в принципі, неможливо змінити. Тим паче з таким твором, як «Лісова пісня». От, але так, зміни відбуваються, і це нормально. Це в рамках дозволеного. Така вона. Розумієте, театр – це мистецтво, взагалі мистецтво. Мистецтво – це не факт. Мистецтво – це процес. І можна прийти подивитися одну і ту саму виставу. Будуть одні й ті самі актори. В одних і тих самих костюмах. Будуть говорити один той самий текст. Але це будуть дві абсолютно різні вистави. Це залежить від навантаження внутрішнього. Тому що мистецтво – це, перш за все, процес, а не факт. Скажіть, будь ласка, окрім чудового освітлення, глядачі, мабуть, чекатимуть на музичний супровід? Так, да. Музичний супровід там використовується. Музичний супровід там буде використовується досить хороша музика, скажімо так. Елементи були взяти з народних пісень. От. Ну, традиційна для лісової пісні, я правильно розумію? Традиційна для лісової пісні, що ви маєте конкретно на увазі? Ну, так ви сказали, народна така трохи. Народна тематика, ясна річ, буде, вона задіяна. Ми не можемо, наприклад, як в лісовій пісні використовувати, ну, не знаю, там, музику, яка абсолютно з нею не пов'язана. От. Тому так, це народні пісні, але з такою аранжировкою місцями досить цікавою. Ну, тут як сказати, замість того, щоб тисячу разів розмовляти, краще прийти і один раз побачити. Ну, власне, ви особисто рекомендуєте, перш за все, звітати на лісову пісню? Так, краще розпочати з лісової пісні. Добре, на яку ще виставу ви, власне, говорили, що також буде про таксиста вистава і про те, що всі чоловіки зраджують. Занадто одружений таксист. Ага. Це вистава, яка певний час йшла російською мовою в театрі. Зараз в театрі відбувається, ми перекладаємо вистави, які йшли російською мовою на українською. От, і ця вистава вже готова. Вона перекладена, тому глядач зможе прийти і подивитися. Це досить проста, легка комедія, на яку багато років вже люди ходять для того, щоб відпочити. Плюс до того, постановником цієї, режисер-постановник цієї вистави був Жан Мельников. Це досить відома така особистість безпосередньо для театру Драмікум. Минулого разу ми говорили з представниками театру, коли вже було повне масштабне вторгнення Росії в Україну, і, власне, розказували про цю ж українізацію. Представники театру говорили, що цей процес почався, він вже йде, і я правильно розумію, тобто вже наразі всі вистави українською? Так, абсолютно. Чому ви вирішили це робити?
Ну... Адже, ну, є міф такий, що Дніпро – російськомовне місто. Uh-huh. І, в принципі, ну, у нас тут немає дискримінації. Uh-huh. Ані російської, ані української мови. Ну, дивіться, мені, наприклад, питання, чому, воно якби не зрозуміло. Ми живемо в Україні, вистава має бути українською мовою. А стосовно того, що от, як це вплине на Дніпро, я чомусь більш ніж певний. Ви думаєте, втратити якийсь відсоток глядачів чи ні? Добре, моя точка зору стосовно ваша, цього. Да. А, глядач приходить в театр для того, щоб доєднатися до мистецтва, відпочити, побачити, збагатитися духовно, побачити, можливо, побачити свого улюбленого актора, побачити свою улюблену виставу. Глядач не приходить в театр послухати російську мову. А якщо такий є глядач, який приходить в театр послухати російську мову, ну, не страшно, що ми втратимо такого глядача. Добре, а ви нещодавно тут працюєте. Так. Розкажіть, чому обрали саме цей театр і які у вас грандіозні плани творчі реалізації? Угу. Ну, давайте одразу про плани. От, скажу, так як у мене є така ідея, у мене є таке сподівання в майбутньому, щоб театр Драмікон дав сильний поштовх сучасній українській драматургії. Тобто, я хочу, ну, це в мене в планах, в мріях те, щоб 30% репертуару безпосередньо було б, це були постанови сучасних українських драматургів, щоб це стало поштовхом для розвитку сучасної української драматургії. Це про плани. Тобто осучаснити? Драматургічно? Так, осучаснити, абсолютно вірно. Чому саме Драмікон? Хороший театр, хороший колектив, хороші актори. Чому ні? Скажіть, будь ласка, ви, власне, в Дніпрі переїхали нещодавно сюди або ж завжди тут проживали? Я сам з невеличкого міста Жовтіводи, це неподалік від Дніпра знаходиться. Угу. Досить відоме місто для України. Так. От перша битва Богдана Хмельницького була під Жовтими водами. Я до, зараз скажу, до січня місяця жив і працював у Києві. Ну, потім так склалися обставини, що я вирішив з дружиною, ми вирішили переїхати в місто Дніпро. В січні ми переїхали, ну, от і через місяць після того, як ми переїхали, розпочалася війна. Повертаючись до роботи все ж театру, угу. Ми знаємо, що волонтерством займалися в Драмікомі з першого дня. Так. Там був пункт волонтерський. Угу. Власне, наразі він переїхав. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це і як наразі колектив Драмікому долучається до допомоги? Ми знаємо, що долучається. Ми займаємося тим, що плетемо сітки, маскувальні сітки, які надзвичайно потрібні нашим військовим, от, для того, щоб оборонити нашу країну, щоб захищати нашу країну. От, тому ми розуміємо, що ці сітки, вони багатьом допомагають. На сьогоднішній день, якщо не помиляюся, ми зробили вже і відправили 35 сіток різного розміру. Найбільша в нас була, якщо не помиляюся, десь приблизно 15 метрів на 10 метрів. Це величезна сітка. Да, я знаю. До речі, чи потрібні руки в цей пункт? Звичайно, сіток? Потрібні. Давайте люди. Тоді запрошувати глядачів. Запрошуємо всіх бажаючих приєднуватися до нас, плити сітки і таким чином допомогти своїй країні і всім нам. Власне ж, якщо ще повернутися до театру, до угу. театральної діяльності, як ви вважаєте, наскільки глядачу зараз потрібні вистави, потрібна ця діяльність, угу. і так само вона потрібна акторам, творчим людям, які не можуть без практики, яким потрібно, у кожного з нас зараз є емоції, угу. страхи, злість, там, прикрість, або там, патріотизм, любов, різні-різні. І актори, вони ж через сцену діляться цими емоціями. Ну, перш за все, театр – це місце, яке об'єднує людей, тому і глядач, щоб, ну, просто так, щоб зрозуміти, що глядач, він теж робить мистецтво, коли приходить на виставу. Без глядача театру не може бути. Тому глядачі, які приходять, вони теж займаються в цей момент мистецтвом разом з нами. От, і так, я знаю, що у багатьох і глядачів, і акторів
я не знаю людей, яких би ця тема те, що відбувається зараз у нас, війна, яка відбувається у нас в країні. От, я не знаю таких людей, яких би це не зачепило на сьогоднішній момент. І театр – це можливість об'єднатися людям. І у когось на творчій ниві обговорити це, у когось просто безпосередньо відвідати театр. Мистецтво було, є і буде, воно буде жити завжди. Тому театр потрібен людям в будь-які часи. Супер. Пане Сергій, наостанок, ми всі розуміємо, що на Дніпропетровщині зараз багато переселенців, багато людей, які знайшли дім саме на Дніпропетровщині, у Дніпрі, і їм, зокрема, потрібні нові друзі, нові знайомства, якось відволіктися, чимось зайнятися і прийти в театр Драмікум на такі класні вистави. Це, мені здається, найкраще дозвілля. Тож давайте запросимо саме наших гостей, точніше вже наших мешканців нових нашої Дніпропетровщини на вистави. Да, я запрошую театр Драмікум, запрошую всіх вимушених переселенців відвідати наш театр і побачити, яким мистецтвом живе безпосередньо місто Дніпро. Приходьте, я думаю, для вас це буде хороша можливість пізнати це місто. Дякую вам. Дякую. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Сергій Пономаренко, драматург та керівник літературно-драматичної частини театру «Драмікум». Говорили, власне, про новий репертуар, плани на майбутнє та українізацію театру. З вами була Анна Грабунчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.